Коронавірусні цифри продовжують оновлюватися. Минулої доби медики Одеської області зафіксували 27 нових випадків інфікування COVID-19. За весь час поширення інфекції в регіоні хворобу виявили майже 140 тисяч разів. 7 червня летальних випадків в області не було. А ось за добу побороли недугу ще 595 жителів Одещини. Зараз на стаціонарному лікуванні всього в області перебуває 622 пацієнти. Також минулої доби 1398 жителів Одеської області отримали щеплення від коронавірусу. Для всіх це була перша доза.